Добрий вечір, ми з України. А сьогодні перший раз одягаю комплект The Lace. Ось так його стилізувала, зав'язки вперед, назад і ззаду. І залишу ось тут шорти видимими. Білі мюлі Атіко. Багато глем мейкапу. Надіну сьогодні каблучку Cartier. Я її ношу замість такого engagement ring. Це класичний Denail. Я купувала ще до того, як вийшли тонкі. Хочу додати ще одну сюди намисточку. Нехай буде три. Тут сережки квадратного профілю від Arket. Я люблю, коли спокійне взуття і класична. Тому я хочу додати екстра такий блиск металу з таким анклетом. Це такий браслет на ногу. До речі, я на Майорці, тут дуже жарко, такий вологий клімат, але класно. І нарешті в мене відпустка без дітей. А на вечір буде ця сумка Dero, вона дуже-дуже універсальна. Також повторює елементи тонкого металу. Намиста, колір такий артишоковий, коричневий. В принципі, пасує до будь-яких речей. І б'ють сьогодні багато макіяжу з колекції Charlotte Tilbury. Особливо ось цей Lip Product, Lip Luster. Ось такий був олівець кольору. Не знаю як, але це буде на моєму YouTube-каналі. І в моєму атомайзері Prada Paradox. Я готова. Па-па!